За програмою «Доступні ліки» пацієнти трьох основних неінфекційних захворювань за рецептами отримують в аптеках призначені ліки. 23 медичних препарати відпускаються безкоштовно, інші – з частковою доплатою. Ця доплата від кількох копійок до може бути десятки гривень і більше, в залежності від препарату. У рецепті сімейний лікар вказує діючу речовину з непатентованою міжнародною назвою, а в аптеці пацієнту мають запропонувати наявні медпрепарати із програмного реєстру з цією діючою речовиною. В одному рецепті лише одна непатентована назва. Пацієнт отримує стільки рецептів, скільки лікарських засобів від наявної патології належить йому виписати. Пацієнти іноді звертаються, що в аптеці відсутній лікарський засіб, який вони б хотіли придбати безкоштовно або з невеликою доплатою. В даному випадку пацієнт може звернутися або до іншої аптеки, або зачекати, коли в даному аптечному підрозділі з'явиться необхідний препарат. Дисонанс між потребами пацієнтів і можливостями фармацевтів деякий час існуватиме. Ми постійно зв'язуємося з аптечними підрозділами і є проблеми з поставкою навіть від оптових баз самих цих препаратів. Тобто, взагалі, входження самих лікарських засобів, навіть аптека не може їх поставити, їх немає на базах. Обіцяють, це тимчасові незручності. Із запровадженням доступних ліків кількість пацієнтів буде зростати, тож фармацевтична галузь має підлаштуватись під їхні потреби. В Україні гіпертонія, діабет другого типу та бронхіальна астма найчастіше призводять до інвалідності та передчасної смерті. Без профілактики і належного лікування ситуацію не виправити. Для лікарів первинної ланки важливим меседжем було виявляти таких пацієнтів, призначати їм лікування якомога раніше, ще до виникнення серйозних змін в стані здоров'я, які могли б відчуватися. Це взаємна робота пацієнта разом з лікарем. Якщо пацієнт хоче, лікар може допомогти побороти хворобу. Якщо пацієнт не хоче, лікар прикладе всі свої зусилля, але хворобу побороти не вдасться. Тетяна Васильєва, Володимир Нестор. Цей день.